Отже, про не менш важливий фронт економічний поговоримо далі з Василем Фурманом, членом Ради Нацбанку України. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Пане Василю, коли чекати в Раді на законопроект про списання заборгованості по споживчих кредитах на знищене під час війни майно? Ну, я знаю, що цей документ вже розроблений і погоджений з головою Нацбанку та прем'єр-міністром. От розкажіть, будь ласка, докладніше, що він передбачає? Дивіться, ну дійсно йде дискусія щодо того, що потрібно вирішити питання, що робити з тією іпотекою, яка знищена під час війни. Ну, була ініціатива банкірів, була дискусія, і сьогодні, ну, ми чули заяву голови комітету з питань фінансової діяльності про те, що цей законопроект буде, скажімо так, винесений в зал. Питання щодо того, коли він буде прийнятий, це дуже таке питання, ну, важко зараз сказати, чи це буде короткій перспективі, чи це буде там в середньостроковій перспективі. Ключове питання, що воно має бути вирішено, тому що та іпотека, яка умовно, ну, люди брали кредити, була квартира, квартира умовно зруйнована ворогом. Тут питання, знову ж таки, потрібно вирішувати, а що робити з банком? Тобто людям то ми спишемо борги, тобто, ну, тут потрібно, знаєте, так, двосторонній рух. Тому побачимо в кінцевому варіанті, який буде закон. Важливо те, що, я вам скажу чесно, тобто, що питання принципово буде вирішувати, щоб воно не затягнулося. Пам'ятаєте, як була у нас в свій час валютна іпотека? Тобто, коли люди брали кредити там ще в 7-8 роках і раніше, і вона, до речі, в багатьох, ну, деяких моментах до сих пір ще не вирішена. Це питання однозначно буде вирішене. От Нацбанк підвищив облікову ставку до 25%, причому до цього 3 місяці її фіксували на рівні 10%. Чому таке рішення ухвалили? Дивіться, конституційною головною функцією Національного банку є збереження вартості національної валюти. Це дуже-дуже важливе питання. Коли ми спостерігали, ну, протягом, ну, останніх там неділі, можливо, протягом останнього місяця, про те, що гривня поступово знецінювалася. Тобто, на початку, дивіться, знову ж таки, якщо про валютний ринок, на початку війни Національний банк зафіксував курс гривні на рівні 29-25. Це для безготівкових розрахунків. До речі, він і зараз використовується, тобто 29-25 плюс 1%. По такому курсу фінансується критичний імпорт в нашу державу. Він достатньо є великим. А що стосується готівкового ринку, то Національний банк поступово знімав і знімає деякі обмеження на готівковому ринку. І разом з тим, ну, ще є і чорний ринок, тому що коли маєш обмеження, завжди будуть, ну, різні курси. Тобто, і ми бачили про те, що як чорний ринок, ну, там в останній місяць реагував, тобто гривня трохи послаблювалася. Плюс треба говорити про те, що ми також витрачали достатньо немало золотовалютних резервів Національного банку. Тобто, якщо ми в березні-квітні витратили 2 мільярди доларів, то вже в травні витратили 3,4 мільярда доларів. Ми бачили про те, що все-таки люди намагалися, якщо вони мали гривню, тобто, ну, у них такий був попит на валюту. І для того, щоб змінити ці всі тенденції, щоб підвищити, скажімо так, зберегти, скажімо так, вартість гривні, дохідність гривні, заощадження людей у гривні, то Національний банк прийняв непросте рішення, але, на мою думку, правильне рішення. Він піднімає облікову ставку до 25%. Таким чином він буде впливати на, наприклад, дохідність там по депозитах чи дохідність по облігаціях внутрішньодержавної позики своїм рішенням. Тобто, ну, у людей тепер буде, бізнесу буде зрозуміло, що такий альтернативний фінансовий інструмент з достатньо високою дохідністю, і вони, можливо, приймуть рішення. А як показує практика, це не лише українська практика, тобто, ну, є дуже багато інших світових практик. Просто зазвичай інвестори, тобто більше, наприклад, ну, коли є висока облікова ставка, вони заощаджують, а не витрачають, ну, або купують, наприклад, інвестиційні інструменти, або вкладають там на депозити в банк, тому що там вони можуть отримати більшу дохідність. Плюс таке рішення, воно однозначно позитивно вплине на збереження золотовалютних резервів Національного банку. Далі воно позитивно вплине на те, що Нацбанк буде менше, ну, фінансувати державний бюджет, тому що
знову ж таки, є така кореляція між дохідністю, між обліковою ставкою, між дохідністю по облігаціях внутрішньодержавної позики. І вон, ну, ми побачимо, до речі, якраз у цей вівторок, Мінфін після підняття облікової ставки буде виходити з запозиченням на ринок. Тобто до цього відсоткова ставка була дохідності 11%, просто побачимо у вівторок, яка буде дохідність. Тобто вона, ну, теоретично вона має бути збільшена, тобто щоб підвищити інтерес інвесторів до облігацій внутрішньої державної позики України. І воно все рівно вплине позитивно також на інфляцію з точки зору її зменшення. Тому що сьогодні у нас інфляція – це 17%, але є прогноз Національного банку, який говорить про те, що десь в кінці року вона буде 20%. Зрозуміло, що облікова ставка, тобто зрозуміло, що, ну, період війни, вона дуже багато є обмежень, тобто, тому що якби, умовно, брати період до війни, то зрозуміло, що облікова ставка – це основний монетарний інструмент, який Національний банк впливає на, ну, умовно, там, на інфляційні процеси в нашій державі. Тому, вживаючи ці заходи, ми розуміли про те, що це таке непросте, непопулярне рішення. Є дуже багато критиків, але разом з тим це єдине правильне рішення в даний момент. А щодо ВВП, от уряд приблизно окреслив наслідки вторгнення на рівні 30-50% падіння ВВП. Чи погоджуєтеся ви з такими цифрами? І, власне, як це вплине на життя кожного українця? Ну, нас з вами, наприклад. Давайте бути відвертими. Війна впливає негативно на життя будь-якої людини. Вона впливає негативно на бізнес, зрозуміло, що і впливає негативно на економіку нашої держави. Є різні прогнози щодо падіння нашого ВВП в цьому році. Наприклад, той прогноз, який сказав Національний банк, це мінус там 33% в цьому році. Побачимо, тобто Нацбанк сказав, що в липні планово він вийде там за відповідними макропрогнозами, можливо, буде він відкоригований. Є, наприклад, прогноз, який озвучив міністр фінансів про падіння на рівні, за оцінками Мінфіну, мінус 44%. А сьогодні важко сказати, якою буде глибина падіння нашої економіки, тому що війна не завершилась, і ми не знаємо, коли вона завершиться. Тобто, разом з тим, уряд дуже багато сьогодні працює над тим, щоб, ну, запрацювала економіка. Тобто, є цілий ряд державних програм, які стимулюють економічний розвиток. Це перше. І, до речі, якщо ми навіть повернутися до питання облікової ставки, підняття її, тобто, ми також ставили, крім питання збереження вартості грошей, тобто, для нас дуже важливо це макроекономічна і фінансова стабільність, тому що вони є сьогодні передумовою, ну, скажімо так, розвитку бізнесу, тобто, тому що бізнес активніше розвивається тоді, коли є, ну, там прогнозований розвиток, прогнозована інфляція, немає цієї там стагфляції, високих показників інфляції. Тобто, тому для нас це дуже важливо. Нацбанк за оці там більше ніж 100 днів війни, тобто, ну, ми вживали дуже багато заходів. Якраз ми маємо, до речі, ну, ми завдяки цим правильним своєчасним заходам, ми маємо валютну, фінансову, макроекономічну стабільність в нашій державі. Повірте, просто, пане Василю, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Дуже вам дякуємо, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Да, спасибі, дякую. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України.